Всім привіт! З вами Everything і, дорогі друзі, сьогодні моя остання реакція на пісні дитячого Євробачення 2025. І сьогодні я буду реагувати на дві пісні. Пісні Ірландії та Північної Македонії. Ірландію цього року, дорогі друзі, буде представляти співачка Лотті Одріскол-Мурай з піснею Rain. Співачка вже намагалася представляти колись свою країну, зайняти її друге місце, але цього разу їй вдалося. А Північну Македонію буде представляти співачка Нель Манческа, якось так, з піснею Miracle. А отже, давайте реагувати, що ж нам приготували ці дві країни. Let's go! І, дорогі друзі, хочу вам відразу нагадати, що в мене є субтитри, тому ви можете подивитися відео мовою, якою ви захочете. А також, що є нового від цього року на YouTube, а саме це дабінг, який також ви можете вмикнути і дивитися своєю мовою. А отже, запрошую вас вмикнути або субтитри, або дабінг, і приємного перегляду. Ну давай, Ірландія. Окей, такий впевнений вступ. Спокійненький такий інструментал. Такі навіть якісь клавіші. Такий ще кліп, знаєте? Так співає тихо, але знаєте, з такою своєю манерою, впевнений, ніби така співачка з досвідом. О, як гарно! Супер додаткові інструменти з'явилися. Вокально дуже гарно. Голос, знаєте, так змінюється і відчувається емоція саме в її голосі. Така ніби це розповідь, ніби вона розповідає щось. О, тут такий вже якийсь такий інший музичний супровід. Загалом це така балада, яка схожа на ірландські, інші попередні. І ми таке вже ніби чули багато разів. Звучить непогано, але це немає нічого якогось, знаєте, такого особливого. Такий супровід, а тебе такий стає все більше, такий глибший. О, він такий стає ширший. Беки допомагають їй. Така, знаєте, це така правильна балада розповідь, я б її так назвав. Добре, легкий беотінг. І зійшла вниз, і знову ніби там розповідає, знаєте, таку щиру якусь історію. Голос не такий дуже дзвінкий і такий інтонаційно мені подобається. Ой, забуде бум, нервно. Молодець, вийшов на верхи. О, як гарно, молодець. Мілізмів накидали. Голос, отут. Це те, що я завжди говорю, що тут прям треба прокричати, відкрити свою душу. Отут воно було. Ой, це вже кінець? Швидко пісня проминула. А отже, дорогі друзі, Лотті Ірландія. Слухайте, пісня, можна сказати, вона не є якоюсь там супер особливою, знаєте. Це не є щось таке прям вау, що ми ніколи не чули. Це не те, що в Євробаченні такі балади часто з'являються. І саме навіть в Нідерландії, якщо чесно. Але, якщо чесно, от мені подобається саме її подача, її манера співу. Мені подобається те, що вона прям, як знаєте, як говорить часто Джамала, розповідає мені історію і мені хочеться її слухати. Я ж кажу, можливо, це не якась там суперякісна пісня, прям, знаєте, прям, ну щось таке вау, типу, це перемога. Ні, це балада на хорошому рівні, зроблена, скажімо так, правильно, з таким
ірландським, знаєте, ірландською родзинкою. Але мені подобається, що є, знаєте, така виразна емоційна подача. Є свої музичні техніки, так як ви знаєте, ми вже чули трохи белтінгу, потім трішки цього верхнього регістру, потім мені подобається, як вона проговорює, знаєте, така ніби розмова з глядачем. І саме ця розмова, знаєте, є якийсь такий свій цікавий шар, можливо, знаєте, який придає ще більше емоційний фон співачки. Подобається мені також є, що такі є бек-вокали. Звичайно, вони не дитячі, дорослі більше, але тут, знаєте, така прям пісня, мені здається, такої вже 18-річної ніби дівчини. І ці бек-вокали саме підтримують, знаєте, її голос і дають такого поштовху, знаєте, ще більшої такої динаміки. Це круто. Аранжування, воно, знаєте, не прям якесь таке нове, більш нам знайоме. Воно, знаєте, на такому балансі між ліричними мотивами, трохи електроніки, трохи такого, не знаю, потужності, можливо. Цікаво звучить. От, знаєте, таке хороший середняк, я б його назвав. Але пісня, знаєте, така ніжна, приємна до прослуховування. Я думаю, що буду слухати цю пісню, але, це, знаєте, це на перемогу не тяне. Звичайно, це не якась там така супер нудна пісня, принаймні для мене. Я б її переслуховував, але це точно, знаєте, не мій топ-5, чи поставляю її в топ-10, чи це треба буде подумати. А ми, дорогі друзі, приходимо до Північної Македонії. Ну давайте, Північна Македонія. Такий... Також така, знаєте, доросла балада відразу. Ніби якісь такі синтезатори почали. Вона прямо мене, знаєте, вкинула якусь таку атмосферу, якоїсь такої чарів, казки. Ну, слухайте, максимально цікаво звучить. Окей, слухайте, ну звучить такий, знаєте, був такий плавний перехід до кульмінації відразу. Наростання такої, знаєте, напруги. Ой, оці беки трішки такі старуваті, як на мене, такий старий мотив. Основний вокал, ну, кстати, цікавий. Тебе тако розкривається чудо, але аранжування, чесно, трішки застаріле для мене. Але у неї хороший діапазон у цієї співачки. Знаєте, така... Оці біточки тримає, знаєте, в напрузі. Ну, гармонія ніби непогано, але от, ну, аранжування просте. От мені не вистачає якогось такого цікавішого інструменталу, щоб погралися саме з аранжуванням. Ой, наростає динаміка, і вона йде вгору. Але знову, знаєте, воно повтор схожий на перший, нічого не змінюється, мені стає трішечки нуднувато. О, це було дуже гарно, цей мелізм. Ну гарно, от вокально було гарно, але... Може варто змінюватися. О, тут такий кульмінаційний момент, я так розумію. О, тут було гарно. Такий програш. О, така тиша була, якщо на хвилинку перед... Я так розумію, перед останнім приспівом, чи ні?
Ай, це кінець? Трішки дивно закінчилося, як на мене. Добре, значить, Нелла, Північна Македонія. Чесно, у мене змішані відчуття. От саме до вокалу дівчинки питань немає. Мені дуже подобається, як вони використали музичні різні техніки. І оці її високі ноти, і барва голосу. От воно звучить класно. Знаєте, такої співачки, яка вже реально на досвіді, як то кажуть. Але от в мене є питання до аранжування. Ну от воно якесь таке, знаєте, скудненьке. Ну, типу, от після промайнула, в мене є хороші думки на рахунок її вокалу, але от наприклад, аранжування от я взагалі вже не пам'ятаю. От пісня ніби просто зникла, знаєте. От вона не відрізняється, знаєте, від якихось там простих пісеньок дитячих, саме, знаєте, таких баладних. Але давайте так, діапазон у дівчинки хороший. Мені здається, що знаєте, на куплетах вона така більше спокійніша, потім така, знаєте, відкриває свою душу, емоційно так зростає. Таке є напруження, от вона гарно, знаєте, видозмінює свій голос. Такий, знаєте, є контраст між тихими куплетами і таким вже драматургічним приспівом. Але, дивлячись на це все, от мені не вистачає, це, знаєте, музично, якоїсь такої більшої динаміки, чогось такого, знаєте, цікавішого саме в музиці. Мелодія, вона занадто проста, як на цій пісні. Я б її якось би замінив, якщо чесно. Вокально, наприклад, це звучить краще, ніж в Ірландії, але от саме мелодійно, от, ну, не вистачає мені трішечки. Так, саме, на мою думку, саме мелодію якось, знаєте, закинули і не дуже вирішили над нею попрацювати. Загалом заявка хороша, думаю, журі добре оцінять. Якщо вона співає наживо, звичайно, так як в кліпі. Що для мене, ну, я не знаю, топ-5 це точно ні. Десяточку, можливо, кстати, і залетить, мені треба ще раз послухати. Але я ж кажу, саме мелодійно вона, знаєте, втрачає оці бали саме в моєму, для мене, для мого смаку. І саме, знаєте, цікавий оцей кінець пісні, коли така є секундна перерва, і ти думаєш, що зараз щось буде таке, щось буде останній якийсь, не приспів, можливо, або щось ще щось. А вона така хоп, зійшла така на тишу, там декілька речень і кінець. Ну, цікавенька структура. А отже, дорогі друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам подобаються ці пісні Ірландії та Північної Македонії, що ви думаєте за них. Чи це, можливо, топ-3, чи, можливо, перемога якась цих пісень саме для вас? Напишіть, я все прочитаю. Звичайно ж, не забувайте, будь ласка, поставити лайк, натиснути дзвіночок. Подивіться мої попередні реакції. Наголошую, що це моя остання реакція на дитяче Євробачення 2025. Ну що, дорогі друзі, як завжди, з вами був Everything Sync, і до наступних реакцій!